Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зимову риболовлю, а саме про зимову вудку. Ну, багато ж є таких, що ще ні разу не ловили взимку. Є? Що, серйозно? Напишіть у коменти, чому пропускаєте такий вид екстремального відпочинку. Також тисніть підписатися, цим ви підтримаєте канал, дасте змогу розвиватися та підштовхнете до створення нових відео. І так. В оснащення для зимового підлідного лову обов'язково входить льодовий бур для висвердлювання лунок або брішня. Коли лід ще тонкий, деякі ходять з сокирою, а є й такі, що просто шукають готові лунки. Халявщики. І обов'язково зимова вудка. Це спеціальна снасть для лову на льоду. Для риболовлі на замерзлому озері рибаку не потрібно мати довгі вудилища, ну хоча б через те, що не потрібно робити дальніх закидів. Тому рибалки беруть із собою карманні вудочки, які складаються з мінімум деталей. Можна обійтися маленькою сумкою, не обов'язково тягнути з собою ящик, якщо він іще із холодильної камери мав такий, але зараз ходжу із фірмовим, набагато зручніше. Відкриття сезону зимової рибалки починається разом із появою першого льоду, мінімальна товщина якого має бути не меншою 8-12 см. Хоча є такі рибалки, які вирушають на лід, товщина якого менше 5 см. Ризикуючи провалитися і не тільки нічого не зловити, а наразити себе на небезпеку. Зимова вудка в порівнянні з літніми – ну просто карлик, здебільшого її довжина не перевищує 40 см, а складатися може лише з вудилища і мотовила. Але не дивлячись на це, багато трофеїв було виловлено саме в зимовий період. І так, в основному зимові вудки поділяють на три типи. Перший – це поплавочний тип. Вона оснащується подібно до літньої вудки, має поплавок, який сигналізує про покльовку. Друга – безплавочний тип, використовує для ловлі на мормишку. І третій – жерлиці, використовується для ловлі хижака з-під льоду. Поплавочний тип – це вудка, пристосована для зимової риболовлі, її не потрібно смикати в руках. Вона ставиться на підставку безпосередньо біля лунки, таким чином їх можна встановити кілька штук. Але не перевищуючи дозволену кількість гачків, це може бути 5 на загальних водоймах або 10 на платних. Оснастку гружають таким чином, щоб поплавок знаходився під водою. Це робиться для того, щоб лід, який утворюється в лунці, не сковував його рух. Рибаку тільки залишається дивитися за ним і стежити, щоб не замерзли лунки. Нормально все? А? Нормально, говорю, все? Рибачиш? Безпоплавочний тип. Це вудка призначена для лову на мормишку, а це говорить про те, що рибалка цю вудку буде тримати в руках протягом всієї рибалки. В такому випадку вона повинна бути легкою, зручною і компактною. Рукоятка в такій вудці зазвичай зроблена з пробки або пінопласту. Інакше рука буде замерзати, а оскільки ці матеріали і легкі, то й не буде втомлюватися. Широкою популярністю у рибалок користується перевірена часом вудка під назвою балалайка. Це дуже маленька вудка, яка не має рукоятки, її роль грає невелика котушка, за якою рибалка і тримається. В процесі риболовлі рибалка постійно знаходиться над лункою, тому довгий хлист їй не потрібен. Але це не означає, що не можна використовувати інші вудки. У кожного рибалки своя вудка, іноді ним же і сконструйована. А якщо хочете ловити на блешні і балансири, на ці приманки зазвичай ловлять хижака, якого часто слід шукати на глибині, то для такої вудки важливий запас волосіні, а тому вони зависачуються місткою котушкою. Для жорсткості підсічки на них встановлюються жорсткі і упружні удильники. Зазвичай вони робляться розбірними для того, щоб вони помістилися в рибальський ящик. Жерлиці. Існує безліч конструкцій зимових жерлиць. Найпростіша зимова жерлиця робиться на основі невеликого прутика, який встановлюється поруч з лункою. До прутика прив'язана волосінь. Як сигналізатор поклювання служить шматочок ганчірки, гілочка і тому подібне. Більш складна конструкція жерлиць складається з котушкотримача, котушкою з намотаною волосінню і сигнального пристрою – прапорцем. Жерлиця встановлюється поверх лунки. На котушку намотується волосінь з повідцем і гачком на кінці. На гачок чіпляється живець і опускається в лунку. Прапорець загинається під котушку таким чином, щоб котушка не дозволяла йому встати вертикально. Коли хижак атакує живця і тягне волосінь, котушка починає обертатися і прапорець вискакує і приймає вертикальне положення. Рибалка, побачивши, що спрацював прапорець, біжить до жерлиці і підсікає хижака. Застосовується для лову щуки, судака і інших видів риб. Вибір вудки – дуже важливий момент в організації зимової риболовлі. Головне – знати, для чого вона потрібна, а саме, яку рибу передбачається ловити. Дуже важливо, щоб вона була легкою, зручною і функціональною. Її конструкція повинна бути продуманою і не давати збою в процесі риболовлі, що дуже важливо. Все це буде набуте в процесі ловлі разом з досвідом. Тому основне – піднятися з кільця і рушати на ставок.
Якщо вам сподобалось відео, оцінь його, поділіться з друзями та можете написати, які відео хотіли бачити на каналі. Дякую за перегляд, до нових відео!